Львівській класичній гімназії навчаються 495 учнів від 5 по 11 класи. Усі оцінки, пропуски та домашні завдання викладачі записують електронно за допомогою планшетів, мобільних телефонів та комп'ютерів. Виняток – випускні класи. Оскільки ми це робимо з другого семестру, і це вперше, то ми все-таки для попередження якихось помилок ми залишаємо випускні класи на ведення паперових журналів, полегшить роботу вчителям, виставлення оцінок за допомогою електронних засобів, бо це зніме потребу вчителям мати оцей єдиний паперовий носій, який є в кожному класі, а особливо на кінець року. Вчителів є понад 15, а журнал один, і всі стоять в чергу один за одним, щоб його заповнити, щоб виставити вчасно дітям оцінки. Як працює з електронним журналом, розповідає вчитель історії Львівської класичної гімназії Андрій Залужний. Я вибираю предмет, який я веду. У 10 класі я веду всесвітню історію і громадянську освіту. Ми бачимо цей інтерфейс, який відкривається перед вчителем. От сьогодні в мене є в цьому класі два уроки. Один урок вже був, були відсутні учні, я їх відмітив, що вони відсутні. Усю внесену викладачем інформацію може бачити учень та його батьки. Є тема уроку і домашнє завдання на наступний урок. Ця інформація вже приходить батькам в розсилці. Кожен день до 16, ця інформація, яка вноситься сюди, оцінки, відсутність і так далі, яка внесена до 16.00, вона о 18 годині надсилається електронними засобами батькам. Запитуємо в учнів гімназії їхню думку щодо електронних журналів. Мені було цікаво знати свої оцінки, не питаючи вчителів, не турбуючи їх. Це зручно і комфортно. Батькам також подобається, що вони можуть завжди знати, і я їм не збрешу. Вони все бачать, контролюють. Я користувалася оцінками з електронного журналу. Це дуже зручно через те, що ти можеш в будь-який момент мати доступ до цих оцінок і не потрібно йти в школу дивитися в такий журнал на оцінки. До впровадження електронної системи оцінювання в гімназії готувалися з жовтня минулого року. Відтоді їх вели паралельно з паперовими. Наприкінці минулого року були передбачені кошти для придбання планшетів для навчального закладу, для того, аби могли користуватися вчителі в процесі реалізації задуманого проекту. І не тільки для цієї школи, ще для однієї. Інша школа, вона також зараз працює над тим, щоб впровадити належним чином цей проект. У тестовому режимі електронні журнали зараз заповнюють також у Львівській лінгвістичній гімназії. Олена Данило, Роман Гнатишин, ЮА Львів.